державної адміністрації, оскільки ми позиціонуємо себе як відкритий державний орган, зацікавлений у співпраці з бізнесом, відкритий до інвестора. А скільки в кількості? Зробляли кінцевий продукт з високою вартістю на світових ринках і конкурентний продукт. Технології, інші справи продати, і це раз продали, і все, і забули. Інша справа – продати продукт, який можна продати і у Францію, і в Південну, і в Штати, і в Канаді. Заробітні конкурси вже 15 тисяч 300 гривень. От на цьому слайді основні показатели діяльності